Я пам'ятаю, як я вас просила, будь ласка, народіть мені братика або сестричку, тому що я хочу мати ще когось вдома, хто буде зі мною дружити. Я пам'ятаю один момент в Ізраїлі, коли фізичний терапевт попросила вас з Данією вийти, і вона сказала, що вона хоче зі мною поговорити дуже серйозно. І ось тоді вона сказала, що мені треба подбати і про тебе, тому що у вас дуже такий сильний зв'язок, і що, рятуючи сина, я можу просто забути про доньку. І я сказала, що ми будемо намагатись якби робити так, щоб ми могли впоратись з татом разом, а все ж таки, щоб в тебе залишалося своє життя. Не тільки, щоб ти жила життям свого брата.